Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас козаки Трим. Нам попалася Данія. І давненько ми не грали, бо я буквально попередніх дві карти просто злив. Перший раз попався дуже такий хороший, скажімо так, в лапках союзник. А інший раз буквально почали гру, і кожних там 5-6 секунд хтось почав паузу. Ну, само собою, що це мене вибісило. Я вийшов з того рейтингу. Ось так називається, хтось попадає в топ 100 або набиває собі хороший рейтинг. Так, тим часом ми вже побудували два міських центри, добудовуємо риночок і знайшли уже усі шахти. Це дуже добре. Ще б їх би вчасно їх прокачати, вообще б ці нам не було. Ну, це вже по можливості. Так, що підторгуємо ресурсами на перший час. І давайте так з мінімалочки почнемо. Так, селяни зразу хай на золото топають. Нема чого тут шаритися. Так, ніби тут вже будуть всі. Так, селяни звідси також підуть. А ви всі дружно давайте сюди на золото. Так, що наш союзник зі старту пасе задніх зразу. Ну, надіємося, що він дожене нас. Так, поки другого казарми не будемо ставити, перше попрокачуємо шахти. Давайте трошки будемо тратити золото на харчі, як-не-як. І апати всі інші золоті шахти. Так, ну з провіантом бачимо, у нас трошки проблемки. Ну і нічого, ми його також проапаємо. У нас просто дуже довго харчі чомусь капають. Так, 5 чоловік, давайте сюди. І все ніби. Пропали в загальному все, що можна. Так, на академію нам бракує дерева. І першим ділом ставимо академію, потім поставимо вже золоту шахту. Не золоту шахту, а другу казарму. Так, це все в нас є і вперед. Так, що наш союзничок? Наш союзничок трошки пасе задніх, а от супротивники доволі, скажімо так, непогано йдуть. А також бачимо червоний ніби є кращим. Ну що ж, цікаво буде, чи ця карта теж так само, як попередня, піде спати, чи не піде. Так, на треба каменю, на другу казарму. Так, друга казарма є. Ну і суть того, що ми перше прокачали шахти і не ставили другу казарму, це буквально у неї буде там мушкетерів штук 30 потолок. Вся різниця. Але зате в нас тепер є хороший притік золота, як-не-як. І давайте усі дружно сюди. Апаємо сокиру. Хоча сокиру доволі трохи довгенько ми брали, аж на 4-й хвилині ми взяли її. Буває і пізніше, питань тут взагалі не стоїть. Так, вас всіх на дерево кинули. І давайте барабанщики зробимо, побачимо карту, що робиться у нас навкруги. Так, наш союзник вже майже всю карту свою розвідав. А ми лише в початках. Так, поставимо трошки інші шахти. Так, барабанщики наперед. І будемо кидати вас по всім конторам. Я думаю, фортеці ми тут, мабуть, ставити не будемо. Максимум, що поставимо, то може десь по краям карти якусь кам'яну стінку, щоб який рейд не забігав, якщо він тут буде, звісно. Так, і нам треба ще камінь прикупити, щоб поставити дип. Давайте десь трошки дип, скажімо так, ближче до кута поставимо. Бо він дуже тендітний і його легко знищити артилерією. В принципі, тут може в куті біля тої шахти поставимо кам'яну стіну. Там саме таке більш вдале місце, на мою думку. Так, ніби вже всі шахти ми заклали. Рандашири в нас пішли. Так, і давайте зразу ставити стайні. Так, це і пішло, це пішло. Давайте кинемо пару чоловік ще на стінки. Але перед тим прокачаємо трошки шахти. Бо нам треба підкову взяти і бажано другу швидкострільність своєчасно. Так, апаємо, апаємо. Ще тут апнемо. Бо як показує практика, краще добувати ті ресурси, ніж їх потім купляти за космічними сумами. Що, ще трошки треба почекати нам на другу стайню.
Тому давайте так потрошки замуруємося. Або навіть не так, може. Давайте трошки більше поставимо. Поставимо дві стіни в даному напрямку. Так, і якось тут треба. Так, не вийде гарно зробити, як би хотілося. Ну нічого, підемо ми тоді ось таким шляхом. Так, тут не треба. А тут лишимо місце, давайте на кам'яну стіну. Так, ось так буде. Все, шановні, ви на замуровку йдіть, топайте. І поставимо, давайте, другу стайню. Так, перша нас робить. І давайте ще поапимо шахти, як-не-як. Підкову зразу беремо. Тільки у нас мало стайн, на жаль, для тої підкови. Тому зараз будемо посилено дубати дерево. Так, і давайте ще, шановні, на стіну. Скупляємо харчі за золотом. Бо інакше, на жаль, не виходить. І давайте, щоб наша кавалерія пошвиденько робилась, треба багато дерева добувати. Кинемо ще трошки на камінь. І зразу апнемо камінь, тому що ми вже апнули підкову. І у нас є вільне залізо. Так, і давайте поставимо охорону на всяк випадок. До речі, замітив, що мені дуже багато йде рундаширів на охорону шахти. Я в середньому ставлю по 4, скажімо так, мечника на кожну шахту або будівлю, яка захоплюється. Так, і давайте зразу артилерія. Артилерія у нас це бог війни, як-не-як. І давайте зразу кам'яну. І кам'яна, напевно, ще ні. Тут ми її не встигнемо поставити, якщо би хотіли. Давайте поки ось так. А кам'яну вже закладемо за нею. Але спочатку ось цю стінку поставимо. Тут вона буде вкрай важлива. Так, вас на камінь, щоб прокачати можна було. Так, і в нас лімітики по хатам. Як завжди, невчасно. Так, артилерія в нас пішла. Що нам треба? Нам треба камінь прикупити. Пасувало би навіть дуже-дуже добре прикупити його. Так, що в нас тут? Куди ви там бігаєте? Будуйте стінку. Так, друге ардепо також. По можливості трошки попрокачуємо, що можна. Так, ви сюди. Давайте тут стінку добудуйте. Бачимо, там також стіна. І під нас Саксонія. Так, поставимо всіх своїх сюди, бо наразі час миру закінчиться, а ми ще будуємо дерев'яні стінки. Єдине, що радує, що наш союзник дуже так замурувався непогано, на мою думку. Так, давайте ми, напевно, трошки підторгуємо, або що. Так, беремо першу швидкострільність і швиденько качаємо наші війська. Бо щось мені не особо подобається. І щось мені підказує, що в нас тут зараз гості прийдуть. Так, давайте ми оце замуруємо і поставимо ось тут кам'яну стінку. Хай закладають її принаймні. Так, тут у нас буде брама, якщо щось. І цю треба добудувати, щоб зараз який конник її просто банально не зніс. Так, багатостволки бажано теж наробити. Так, піхота, це у нас пішло. Кинемо ще селян на камінь. Третє ардепо. І давайте десь тут поставимо церкву. Скажете, чому так далеко її поставив? По одній простій причині. Що буде артилерія лупити по золотій шахті, вона перша лупить по церкві. Трошки продовжуємо життя, скажімо так. Так, ви куди всі побігли? Щоб вам добре було. Так, і тут давайте також якось ось так закинемо стіну. І бачимо, наш супротивник вже пішов нам в гості, щоб йому добре було. Так, це все є. Давайте будиночки. Нам знов бракує будиночків. Вічна проблема в мене з тими будиночками. Так, нам уже супротивник першу стінку пробив на той час. І вже рундаширами лізе до другої. Так, добре, хай буде. Давайте ми трошки тут підшикуємось. У нас мало кавалерії. Так, і стінку ми недовчасно побудували. Так, давайте ми артилерію трошки постріляємо.
Але підходити, як кажуть, не будемо. Так, давайте апнемо другу швидку стрільність. Як-не-як. Так, пороху нам треба. У нас є дві швидкострільності. Це нас має спасти. І давайте всі дружненько сюди. Так, купляємо порох, подаємо буквально всі ресурси. Щоб не було якої біди, скажімо так. Так, у нас швидко пушки загинули. Так, у нас знову проблема з порохом, але ми продавлюємо супротивникам. І це вже не може, скажімо так, не радувати. Так, а тепер всі в контратаку. Так, буквально всі ресурси ми тут посплавляли. Але, скажімо так, відбили напад. І тепер йдемо в атаку. Так, не спорю, у нас тут нулячі, скажімо так, сили. Але маємо те, що маємо. Так, давайте станемо під воротами. Зразу артилерія, удар по золоту. Так, рандашири, хай довбають браму. Так, ми захопили більше, напевно, ворожої артилерії, ніж маємо своєї. Хоча ні, ми тільки три пушки захопили. Так, помогли нам, скажімо так, вони самі пробитим. Так, тут щось треба нам тут чудити. Так, давайте цю... Так, одне золото є, це вже добре. Так, друге є, і ми можемо, в принципі, піднаступити. Наш союзник, бачимо, також пішов в атаку, але щось по кількості на карті військ. Здається, що там зараз зімнуть, буквально. Так, ми взяли лікування. І в нас більше стрільців. Ми маємо їх продавити. Так само, як синій продавив нашого союзника. Так, золото ми йому половину відбили доходу. І тепер давайте швиденько йдемо в наступ, бо зараз бачу, наш союзник впаде. Так, він все-таки впав. Наш союзник грав через мушкетерів і піку. Ніколи не розумів, якщо щось іграти, то грати чимось одним. Бо на прокачку і першого, і другого, як кажуть, сил не особо хватить. Так, у нас тут невеличкі сили буквально. Сили такого маленького масштабу, але щось потрошки ми і тащимо. Так, мінус одна казарма, це дуже-дуже добре. Так, ну це мене, давайте тоді ми... Так, секунда, нам треба пороху, бо нас зараз селяни переб'ють. Так, порохи і наші ніби відбиваються. Але це був трошки наш тупнячок. Так, ринку супротивника немає, це вже добре. І зараз будемо додавлювати все, що можна. Так, давайте ще поставимо млини з запасом. Бо явно чую, що потім бракне нам робочих місць. Так, а ви всі дружненько сюди. Так, другу казарму ми також підбили. Можна було ще, в принципі, дип пальнути, але бачимо, тут же в нього і так нема чого лупити. І давайте швиденько наступаємо. Бачимо, ще синій підходить своїми драгунами. Тому, а і тут пішла ціла жменька, і вони йдуть рядочком. Так, і ці кудись пішли, невідомо куди. І ми їх пропустили, що чи всього, що це якийсь невеличкий баг. Ну нічого, поки ми розмінялися, скажімо так, один-один. Бо зараз мій союзник точно чую впаде. А якщо він впаде, то в нас лишиться, по суті, сам на сам і по одному недобитому союзнику. Тому треба максимальну економіку союзника вбити. Ворожу мається на увазі. Так, давайте йдемо далі, заходимо. Так, вас тут. Це ми знистили. Не ще шкодую, що ми дип забули пальнути. Ну і три стайні, це як-не-як також важливо. Бо якщо він відбудується на чужій території, це буде печальне дійство. Так. Бачимо, артилерія нам прокладає дорогу так непогано. Так, сюди, шановні, дружненько, станемо. І треба ще тут також золото позаїмствувати. Так, він вирішив підступити, і я бачу, червоний відбудовується на базі синього.
А наш союзник уже так відійшов, скажімо так. Я тільки що замітив, що я не захоплював другої нації. Значить, будемо трошки переходити століттям. Не факт, що нам пригодиться, звісно, але будемо. Так, давайте перше знищимо базу стволки. Бо поки вони там стоять, ми не можемо нічого зробити. Тільки ми їх пальнемо, можемо йти сміло в контрнаступ. Так, у нас 21 пушка є, своя ще кілька захоплених є. Давайте ми їхніх драгунів відженемо. Тільки, так, взагалі суперово. Я думаю, тут можна йти в атаку. Так, наш союзник спасає кількох селян. Ну, вже чогось він обійде кругом, нічого страшного там немає. А ми йдемо всією армією вперед. Так, бачимо кузня і цей. Треба зразу йому буде це все знищити. Червоному тим... А, ще ринок ставить. Ну, тоді треба в першу чергу... Де моя артилерія? Давайте 21 пушку на ринок зразу. Ой, як гарно прилетіло. Ще би кузню, взагалі було б супер. Поясню чому. Це йому дасть змоги, не дасть робити військам. І червоний, бачимо, відступає далі. Так, а тим часом у нас тут заруба з синім. І нас прикриває 30 пушок. Так, давайте зараз сюди. Бо ще від зриву самої шахти загинуло немало рундаширів. Так, і потрошки будемо вишуковувати цю лінію, бо у нас війська дуже сильно розтягнуті. І плюс там невідомо куди ще ходить синій. Так, бачимо, наробив він трошки кавалерії. І треба буде спинити це все діло. Так, бачимо, де тут маса селян йде. Що, будемо тратити снаряди на селян? Ну, вони, в принципі, не доходять. Це вже добре. Так, тут мені би відбилися. Давайте підемо в цю сторону. І поставимо казарму 18 століття, як-не-як. Так, це трошки проапаємо. Так, і наш дохід вугілля, бачимо, майже справляється. Так, але щоб піти в наступ, нам бажано було його трошки прикупити. Стоп, чи... А, боже ти мій. Бракує вугілля, я думаю, чорт артилерія не стріляє. Так, це є. І наші пішли, по суті, в атаку. Зараз наша ціль для артилерії, це є ворожий дип. Так, тут можна було ставити охорону на ці... На цій стайні, але ми поки йдемо далі. Так, у нас треба зараз продавлювати все, що можна у синього на базі. Так, наш союзник ніби віджив, скажімо так, у нас на базі. Ну, принаймні, будує міський центр. А ми тим часом, скажімо так, нівелюємо базу синього і добиваємо червоного, який знаходиться буквально в кутику самому. Чесно, на його місці я, напевно, би... А може, на цьому місці ставив би також. А так як синього база, скажімо так, під знос пішла, я би десь ставив іншому, між базами синього чи червоного, вище там, за цією горою. Так, у нас тут свіжі гості. Де ви там взялися? Швидше всього, що він їх просто відвів, сховав і тепер вивів знову. Так, це все позриваємо діло. Так, що у нас тут таке є? Поки ви можете стріляти все, що хочете. Будемо робити ми мушкетерію 18-го. Так, ви всі дружно сюди. І селяни давайте на камінь. І поставте ще одну казарму 18 століття. Так, червоний у нас вже здався. Так, і то при тому... Діли, що ми в цій карті навіть не ставили жодного разу повноцінну фортецю. Тільки клаптик, який зіграв, скажімо так, свою хорошу роль. Тому що суник подивився і розвернувся, і тим паче, що він навіть не мав чим пробивати це все діло. Так, це ми спалимо. І це все ми понистимо. Щоб це все дурно не охороняти. І тепер всіма силами давайте будемо йти на фіолетового базу. Так, наш фіолетовий також, бачу, вийшов зі гри. Так, 40 поставимо десь тут біля ворожих, скажімо так, казарм і стайнів.
В разі чогось ми їх потім заберемо. А поки хай стоять. Так, швидше всього, що він тут відбудувався, бо я бачу, селянів веде багато. Так, в принципі, уже навіть толком і не слідкую я за економікою. Ну, що поробиш? Дуже так, фінал, скажімо так, очевидний. Так, у нас тут ще синій ще будує війська, будує башні і має чимало артилерії. Тому давайте ми перегрупуємося і підемо в наступ. Так, ну кам'яну стінку вже немає сенсу, я думаю, ставити. Так, і всі дружненько сюди. Так, тут трошки ми прокачаємо. А тут, в принципі, замість цих драгунів вже можна робити драгунів 18-тих. Але я щось мало вірю, що вони до фронту буквально доїдуть. Давайте краще це візьмемо. Будемо берегти свою арту. Так, і бачимо, супутник не дочекався. І нас атакує, поки ми не зібралися. Ну, це правильний вибір, на мою думку. І тим більше наша артилерія і батостволки буквально навіть не доїхали. Але в нас є кількісна перевага, тому можна продавлювати. Так, тут ми що не попали, повспалюємо. І бачимо, вже пішли селяни в бій, значить вже пішли останні його резерви. Так, Саксонія, він же бачимо, почав грати за 12 зразу, ну це йому не допомогло. Але, чесно кажучи, супротивник синій молодець, тримався до останнього. Червоному ми не дали далі продовжити розвиватися, а наш союзник просто злився, сам пішов в атаку. Так, це буде ГГ. Дякую за гру. Ти достойно, скажімо так, бився до останнього. Так, і що ж, зараз глянемо статистику. Ну, у нас фортечка не вийшло, на жаль. Хоча я більше люблю грати через фортецю. Так, по населенню. По населенню бачимо, синій був, обганяв мене і мого союзника. Так, і наші дві швидкострільності, я бачу, зіграли так доволі непогано. Бо в червоного, бачимо, було швидкострільність і дві сили пострілу. Але це йому, скажімо так, нічого бажаного не дало. А синій взяв надто пізно швидкострільність вийшов. Він взяв сили пострілу і всякі такі апи. Так, графік балів. Ну, синій також піднімався. Так, в червоного бачимо мушкетери, драгуни, рундашири. Ну і гармати відповідно. Що доволі непогано. Сині у нас мушкетери, драгунів. Так доволі небагато вклепав їх. Але мало рундаширів. Ну і плюс піка 17, то вже потім він будував. А наш фіолетовий піввійська в піку, піввійська в мушкетю. І в драгунів майже не пішов. Тож, дякую всім за перегляди, вподобайки, слава Україні!